нашу волонтерську подорож. Слухай, реально, я решки, треба нашу якось назвати. Рибнагляд. Рибохорона сьогодні в Амстердамі. Ми приїхали відкрити для вас волонтерський центр, для того, щоб ви знали, що тут приймають допомогу. Дай накопала! Відправили вже 86 швидких до України. Ого! Це клас! Тут дуже багато всього. Через цей центр пройшло, уявіть собі цю кількість, більше 1500 сімей. Я сиджу на кріслі в церкві. І це вже третя наша по рахунку церква в європейській країні, де дають допомогу українцям. Амінь. По повороті нашу ти шукаєш в думках хащу, її зерна наче спачу. Роботи робиться багато. Дякуємо всім амстердамцям за те, що вони підтримують народу. Дійсно, амстердамці просто волонтерять і перевозять оці всі реанімобілі, оці всі швидкісні допомоги, самі возять в Україну. Дякую. Сьогодні ми із Яною Жаріхею були в українському домі в Роттердамі. І те, що ми тут побачили, просто привело в нас захват, тому що тут українські жінки плетуть ляльки-мотанки, українські діти навчаються, розвиваються, читають україномовні книжки. Люди шиють, люди проводять заняття, люди приходять за гуманітарною допомогою, люди приносять гуманітарну допомогу і щоденно працюють тут в великих обсягах. У них є все для того, щоб обмінюватися культурними цінностями. Тут люди з різних регіонів України. Причому всі намагаються говорити українською, що мене дуже потішило, таке мовне питання зараз дуже різко стоїть ребром, і мене це дуже тішить, що у людей тут є усвідомлення все ж таки важливості єднання через мову.